Пункт реєстрації вступників на проходження ЗНО в МОУ працюватиме до 24 березня. Пункт працює в цьому виші з 2007 року. Відтоді тут абітурієнти щорічно складають ЗНО. З 3 лютого тільки відкрита реєстрація, то поки що немає такого напливу студентів. І більшості студенти самі зараз реєструються, бо є доступ вільний до інтернету. У центрі реєструються вступники, які мають повну загальну середню освіту або здобудуть її в цьому році, як студентка Хмельницького коледжу Вікторія. Після 9 класу я здавала державну підсумкову атестацію, щоб вступити до коледжу. Мене прийняли, а зараз, щоб надалі продовжити навчання в Хмельницькому інституті МАУП, мені треба здати ЗНО, щоб в мене був цей документ. Студенти вишів та випускники шкіл мають реєструватися в своїх навчальних закладах. Абітурієнти, які в цей час не навчаються, реєструються тут. До прикладу, випускники шкіл попередніх років. Учасники і особи, які не можуть самостійно зареєструватися вдома або не мають змоги, вони можуть прийти в пункт реєстрації, і ми допоможемо їм з реєстрацією. Вступники складатимуть іспити в тестовій формі з двох обов'язкових предметів – української мови, літератури та або математики, або історії, і з двох предметів на вибір. Студент другого курсу коледжу Валерій, який планує навчатися на бакалавраті, додатковим предметом обрав географію. Каже, вивчатиме цю науку самостійно. Про правила проходження ЗНО студент, каже, знає, тому вирішив пройти пробне тестування. Я ще буду проходити пробне ЗНО, тому що я ще не знаю, як це має бути, щоб розрахувати свій час. У приміщенні МАУП одночасно складають тести 210 вступників у 14 аудиторіях. Правила тестування, каже Алла Авсієвич, голова циклової, тобто предметної комісії з правознавства Хмельницького економіко-правового коледжу «Суворі». Є вимоги стосовно освітлення аудиторій. В кожній має бути не більше 15 окремих столів для вступників на відстані 1 м 20 см. Для особистих речей – окремий стіл. За процесом стежать два викладачі. В аудиторіях – жодних стендів, на столах абітурієнтів нічого зайвого, тільки зошит з тестами, сертифікат, ручка з чорною пастою. Якщо абітурієнти будуть поміщені в тому, що вони намагаються списати, або, наприклад, під час технологічної перерви буде в них виявлено певні прилади, які можуть теоретично допомогти йому отримати інформацію, або він робить, скажімо так, не зовсім адекватну поведінку під час проходження написання тесту, то, на жаль, такий студент вилучається з аудиторії. І ЗНО він зможе, має право здавати вже тільки через рік. Від 2007 року таких випадків тут не було, каже директорка економіко-правового коледжу Валентина Парандій. За її словами, студенти коледжу складають ЗНО з середніми балами, і лише один хлопець за 12 років не склав тести. Але він отримав можливість складання державної підсумкової атестації на наступний рік. А коли вже вони не складають повторно, тоді вуз має їх відрахувати зі складу студентів. Цього року в правилах тестування нововведення, каже методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Вступникам, які минулого року складали ЗНО, а в цьому році хочуть підвищити свої бали, дозволяється повторно скласти тести. Такі діти мають можливість зареєструватись на базі своїх навчальних закладів тільки по тому предмету, по якому вони хочуть підняти свій результат. Валентина Парандій каже, нововведення справедливе. Буває просто, що в дитини щось не склалося, вона емоційно сприйняла цю ситуацію і так далі. Це дуже добре, що надається така можливість. Основна сесія ЗНО стартує 21 травня з математики. 26 травня вступники складатимуть тести з української мови і літератури. 28 травня – з фізики. 1 червня – з іспанської, німецької, французької. 2 червня – з англійської. 4 червня – з історії України. 9 червня – з біології. 11 червня – з географії. 15 червня – з хімії. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.